Звалище для опалого листя знаходиться у селищі Мішково-Погорілово біля глиняного кар'єру. Протягом 4 днів територію чистили від іншого сміття, і тепер майданчик для переробки готовий для прийому опалого листя. Звалище працює сезонно, тому протягом року туди звозять і інші відходи. Питання вивезення листя з міста Миколаєва опікується районними адміністраціями. Вони вивозять з території придомових територій, прибудинкових територій, та також листя буде вивезено з скверів та парків на центральних площах міста Миколаєва. До відкриття звалища листя з вулиць міста не вивозили. Складувалось на території прибудинкової, складувалось на території скверів. В деяких випадках в скверах ще не вивозилось листя і не збиралось, тому що немає того листопада, який повинен бути, тому що не було приморозків. Складуються на прибудинкових територіях, районними адміністраціями буде прибиратися та вивозитися. Миколаєвець Іван Мітрясов збирає листя біля свого подвір'я. Куди його подіти, не знає, тому пакує його, та раз на тиждень машина забирає сміття. Приїжджають же за цими. Сміття ось тут виставляємо в великих мішках. Вони забирають. У п'ятницю, раз в тиждень. Біля одного з будинків у приватному секторі палять сміття. Побачивши камеру, хазяї пішли у двір. Галина Верлакова збирає листя у мішки, каже, у самої астма, тож з розумінням ставиться до заборони спалювати листя. Ось там, на галявині, вони теж. Листя хто ставить, і гілки хто обрізає, і вони теж раз в тиждень забирають. У нас так не чути, що палили. Може бути там, не знаю, я не чула взагалі. Роки 2 тому палили. Тут багаття були такі взагалі, але зараз немає. Вже всі зрозуміли. На звалищі привезене листя не спалюватимуть. Відповідно до робот, листя буде переорано з ґрунтом та буде перегнівати. Ніякого спалювання не може бути річ, тому що це дуже-дуже небезпечно. І небезпечно як для здоров'я людини, так і для міста в цілому. Про небезпеку спалення опалого листя нагадують і співробітники ДСНС у Миколаївській області. Адже під вплив вогню можуть потрапити розташовані поруч споруди або насадження. Дим від вогнищ, особливо в туманні дні, утворює смог і надовго зависає у повітрі. В цьому випадку погіршується видимість на дорогах, що небезпечно як для водіїв, так і для пішоходів. Рятувальники закликають відмовитись від спалювання сухої трави, листя та інших рослинних залишків. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.